Розтрощені й перевернуті авто, калюжі крові на асфальті, солодощі й розкидані дитячі речі. Це наслідки аварії, яка сталася неподалік міста Христинівки на Черкащині. За словами очевидців, водій цього білого Пежо намагався обігнати старенький москвич. Натомість просто зніс його з дороги в кювет. Іменно такий звук шипящий, як ракета влетіла. От, розумієте, таке звичайне. Ні удару, нічого не було. Оце все, що ми чули, і вийшли, вже все це случилось. Вийшов, мабуть, на обгон. Наверно, хлопці ще піддаті були. У москвичі їхало подружжя пенсіонерів. Першою з понівеченого салону вибралася пасажирка Ольга Павлівна. Її чоловік, що був за кермом, не рухався і не реагував на крики дружини. А тоді до нас підійшли двоє якихось людей, чоловік і жінка, десь вони їхали, стали. Та ми почали цю машину перекидати, ще підійшли люди. Та й перекинули, та його витягли звідти, десь там він був, хто знає. Зараз обоє пенсіонерів у лікарні. В них численні забої, струс головного мозку і закриті черепно-мозкові травми. Лікарі кажуть, подружжю неабияк пощастило залишитися живими. В такій аварії це справжнє диво. Андрій Остапович, який був за кермом москвича, зовсім не пам'ятає, як опинився в лікарні. Я тільки їхав право. І все. А тоді вже прокинувся, що мене розбудили. Роман – водій іномарки, який підрізав подружжя пенсіонерів. Після удару чоловік уже не зумів втримати кермо, і його машина перекинулася на проїжджій частині. В салоні, крім чоловіка, була його 4-річна племінниця та її відчим. Обидва чоловіки були п'яні, бо їхали додому зі святкування. Ви тільки послухайте ці пояснення. А були родичі? Да. А чому ви сіли за кермо? Тому що водитель був п'яний, я пересів, бо я трезвіший просто був. Ми з ним заговорили, я відвлекся і вийшло ДТП. Я вам об'ясняв, я пересів, тому що водитель був неадекватний. Я був трезвіший. Я думаю, дитина маленька, я пересяду за руль. Коли авто переверталося, 4-річна дівчинка вилетіла з салону в розбите вікно. В темноті чоловіки навіть не одразу зуміли знайти дитину. Він виліз сам, да, відкрив мені двері, бо я не міг відкрити. Ми шукали дитину, а вона лежала метрів, ну, там, я не знаю, 30. Вона, я так зрозумів, при столкновенні випала. Це просто жах. На момент приїзду швидкої дівчинка була вже мертвою. Швидка привезла дитину нам сюди мертву. А от двоє п'яних друзів з іномарки відбулися лише незначними подряпинами. Пасажир після аварії навіть повернувся додому, а от водія залишили для допиту. Вміст алкоголю в організмі чоловіка перевищує допустиму норму майже у 9 разів. Рівень алкоголю у крові, у видихаємому повітрі водія автомобіля, який спричинив ДТП, 1,7 проміл. Зараз Роман картає себе за смерть племінниці. Навіщо ж сідав п'яним за кермо? Про це в чоловіка буде час подумати у в'язниці.